У Ланівцях не вщухає конфлікт між громадою і місцевим фермером. Люди з травня вели перемовини про припинення діяльності свиноферми на території міста. Однак їх вимоги проігнорували. Вчора жителі міста пішли на крайні міри, перекривши дорогу Тернопіль-Київ на 4 години. Надалі, якщо вимоги ланівчан не будуть виконані, активісти обіцяють перекрити автотрасу на добу. Конфліктну ситуацію намагалися пояснити представники облдержадміністрації та поліції. Підприємство «Агропродсервіс» у 2010 році придбало стару ферму у Ланівцях і почало будівництво свиноферми. Проблеми виникли навесні 2015-го, коли ферма почала розвиватися, поголів'я свиней зростати, викиди в повітря відповідно збільшуватися. На протест громади тоді відреагувала обласна державна адміністрація, ставши третьою стороною у конфлікті. Люди вимагали припинення діяльності ферми. Підприємець пообіцяв забрати господарство до кінця року. Не дочекавшись обіцяного, люди повстали знову. Перекривши дорогу, заявили про свою вимогу – терміново припинити діяльність підприємства. У облдержадміністрації визнають дії фермера незаконними. Позиція обласної адміністрації яка? Безумовно, що не можна будувати саме таким чином своє підприємство, не погодивши, не привівши відповідність законодавчого, не привівши в законодавче поле будівництво, не довівши його від початку до кінця, як положено по законодавству. Але все ще сподівається на мирне врегулювання конфлікту. Ініціативна група вимагає закриття. Ну, Чайківський поступається. І на сьогоднішній день він готовий вивезти всі поросята. Правда, ну, просить підписати, просить дослухатися, дочитатися, вдуматися в нову угоду. Дає слово вивезти 1400 свиноматок і, безумовно, це весь молодняк, який там є від них, а просить залишити 300 свиноматок на території і обов'язково зберігає всі робочі місця людей, які там працюють. Сьогодні, за приблизними підрахунками, на підприємстві у Ланівцях 5 тисяч свиней, з них 1700 свиноматок з Європи. Чи справді це так, сказати не можуть навіть представники поліції. Бо на підприємство не пропускають нікого стороннього, посилаючись на закритий режим роботи. Нещодавно на окраїні Ланівців активісти знайшли також могильник із сотнями мертвих свиней просто неба. Фото викладено у соціальні мережі. Працювала комісія, вчора взяті матеріали для експертизи. Експертиза проводиться як у нас в області, так і відправлена зразки матеріалу відправлені в Київ на експертизу. Звичайно, що передбачена відповідальність за це, і я думаю, що ми зберемо ці матеріали і додатково передамо в слідчі органи, нехай по цьому поводу теж відкривають і когось наказують. З квітня минулого року Лановецьке відділення поліції розслідує кримінальне провадження за статтею 241 «Забруднення атмосферного повітря». Працівників поліції не пускають на територію підприємства для проведення експертиз, а Лановецький суд став на бік фермера. Таким чином, за більш ніж півроку вдалося довести лише... Справді, наближений даний свинокомплекс досить до житлової зони. Зокрема, в межах 50-70 метрів від житлової зони. І з урахуванням того є питання природнього чи неприродного запаху. В ТОВ «Агроланівці» відсутні дозволи на викиди в атмосферне повітря. Так, дійсно, офіційні дозволи в них відсутні. В агропросервісі, так, в процесі перевірки Державної екологічної інспекції нараховано збитки в сумі 2854 гривні 82 копійки. Працівники поліції запевнили, що найближчим часом експерти з Києва також досліджуватимуть шкідливість викидів свинокомплексу. І вже від цих результатів залежатиме результат кримінального провадження. Але на велике здивування громади, 241 стаття Кримінального кодексу України передбачає лише накладення штрафу. У ОДА також зазначили, що ні поліція, ні облдержадміністрація не має повноважень для закриття підприємства. Цього громада може досягти, лише звернувшись до суду.